перевіримо графіки вимкнень. Відмінили, типу годину не було. Серйозно? Так, що доброго, нічого ніхто не скинув. Так, хтось щось купив, напевно, хуй. Привіт, Христя. Що ти там, Вікінджанович? Бля, як сайгак по цьому, по криші лажу. Блять, я граю, якщо правда пише графік, до 11 ранку. Мені похуй. Нормально, але у мене до 3. Але тільки що, типу, перед тим як включили, типу, був графік, що з 4 буде вимкнено. Ну і до 12 мало б бути. Так. Ти на базюльці? Поки так. Я йду на базюльку. Там вже всім. Я ризикую зараз дуже сильно своїм здоров'ям, щоб мене з берегу б забирав, якщо що. А що чого? На даху я. Я на даху я. Коротше, Безпечно лазити, типу. піддивлявся я, як грають на сервері тіпи. І що? На СЗ були, там де той літак і Хімка. Там дві крикухи, в крикухах може заспавнитися оленяча біла шкіра, шкіра ведмедя, камінчики якісь, але я не побачив, де вони відкривали каси. Але по ходу каси відкриваються на СЗ. Та, типу, я... Ну і типу там треба кучу патронів, він бігав з 338-ми, блін, ну. Не знаю. Таке собі, ну і. Так що всі щось помало фармлять. Ще там заходив, подивився, що Носферату робить. Ходять, полюють, ще там щось роблять. Заходив ще до одного стрімера, ти можеш закрутити вуса вгору? Ні, не можу, бо для того треба віск для укладки. Я теж не можу. Ні, ну типу, в мене довгі вуса, але я їх обрізаю. Обрізаю завжди, бо цей. Бо коли їси, то, блін, особливо суп, борщ, то треба йти зразу мити їбальник весь. Бо на вусах все лишається. Больно скажи. Ні, мені не подобається дуже сильно. Зісвербувати не подобається потім. А, блядь. Треба постригти бороду, блін, вус. Я не хочу. Щоб мисливство покачати, блядь. Або рибу половлю потім десь. Бо єті піти постріляти, треба ще мені. Технічний рестарт через 2 хвилини. Серйозно, хлопці. І тут на криші, блін, тут навіть так важко лазити. Треба. Я не встигну доїхати, напевно. Вийду 2 тут. хвилини. Що? А може швидше рубанути, ні. Вийду, почекаю. На голові що? Що на голові? На голові не хочу стригтися. Хочу волосся відпустити і потім постригтися. Може вийде, вдасться. Я дуже хочу волосся назад, блін. От Ай. відпустити, так зарости і волосся назад хвостик зав'язати. Блять, навів порядок нарешті у всьому, блять. Так добре, так заєбісь.
Не знаю, чи мені посилати, наче не посилати. В Ну, житті багато ловив рибу. Любив ловити рибу. Рибалка колись для мене була як ліки від депресії. Єбалка. Угу. Балка ліки від депресії. Нормально. Зараз чекай зам'ют. Я думаю, що може робили, але вони не показують, то, типу, не юзають так. Бо більшість, типу, таких чуваків, вони реально, типу, вони приймають подарки, але потім кажуть такі, ну, ми, типу, спочатку попрогресуємо так, подивимося, як воно у вас то все, дадим сюди. Або вони вже на перший вайп грають. Типу, на перший вайп, можливо, і так. Ну, як це, типу, блядь, мені похуй, чесно. Ну, якось воно. Ти що, зам'ючений? Ну, ні. Ну, зам'ються. Я не хочу про це все говорити більше. Не покажу я маньяка, бо вже маньяк в мене не на заставці. Як? Маніяк. Бо то, що я пару днів назад телефон в мене глючив, чи тиждень, і в мене, типу, ці фотки, все пропало з телефону. Нема. Це, типу, знаєш, це прокляття моєї фотографії. Іди Хто нахуй. має мою фото? Добре, то точно, це прокляття твоєї, блядь, фотографії. От. І це вона видаляє зразу. Всі. Угу. Телефон горить нахуй. Оце ж, типу, я такий, знаєш. А де ті обновлення модів, щоб подивитись, що там треба обновити, блядь, новини. Ой. Прокляття фото члена команди, я надіюсь. Не просто. Так, більше не фоткайте багато. Ну. Де, блін? Раз на Я не раз на можу 3 канал роки знайти. Кофіку можна фотку скинути. Ай, підарюка, тікети, новини, новачки, правила, адреса. Бля, я не можу знайти. А що, треба щось типу оновляти? Та Напевно? я не знаю, напевно, що треба. Не продається корисне сахал. Блядь, де воно, де? Рушення забудови, не продається. Реєстрація, івенти, торгівля, спілкування, вести. Лавочки, хвороби, медицина, посібник моди, трейди, крафт, зони, загальне. Ігровий чат, Лівонія, Монія, Хуйонія. Скріни фото, анонси стрімів. Блять. Речі, можливості. Новини, новачкам, бани, мути, правила. Я не бачу каналу того ж. Який канал має бути? Ну, був канал оновлення модів чи щось типу того. Може в новинах написало щось. Може в чаті просто написав. Може просто технічний рестарт. Просто технічний рестарт, нічого нема. Ніяких новин, нічого. Деколи таке буває, що знайдуть якусь багульку в трейдера, наприклад, чи що. Просто рестартом фікситься. Вже 17 людей було 11. Тобто вже можна заходити. Ну, я заходжу. Дивимося.
Хочу пива. Я дуже хочу пива. Я щось сьогодні, мені просто не те, що типу алкоголь, мені смаку хочеться. Я давно не. Як давно. Ой, блядь, я теж Ну, на що? Але ти якщо не п'єш, то і я не п'ю. Це. Переходжу. Можеш собі пити, ти ж не, блядь, ти ж не я. Хочу мінералки до хуя. Так, зробив собі 3 в одному. Я собі. Може я собі якогось чайку? Ні, чай. Чого не п'ю? Суп з листя. Бо лікувати буду. На 5000 ліків лише замовив, сьогодні забрав. Точніше мені привезли. Щось би цікавого випив. Може то піти нескільки бахнуть, а? Іди бахни, Несквіка, йоп макайоп. Ні, потім, блін, ну це от таке. Ну, присмак. Після присмаку поганий. Коли був дитиною, цей Несквік на полках виглядав, блін, як я не знати що. Типу, я такий підмріяв його попити. Знаєш, що я хочу перезібрати паті? Бо тому що у нас якийсь, блядь, оцей кончений патімод. Я хочу, типу, цей. Блядь, як. З бешки? О, до речі, можна з бешки собі паті зробити. Угу. Там лайфбар нормально, там видно, коли хто хворий, їде чи біжить, показує іконку, а тут, блядь, на пів екрана в мене той нікнейм. Що, лівнув з паті чи що? Так. Зараз. Б'є. Давай я створю. Give party name. Дай я. О, тут бач, member color. Ну, давай, створи. Багато. Окей, в нас цвяхів не лишиться на ту хуйню, ні? Може не добудовуй, давай зробимо ящики. Навіть здамо квест зробимо. Ну, що там? Кинув? Territory Manager. Party invites. Ага, як тебе заінвайтить тепер? Party Через Б. Search, Coffee Man, Accept. О, Accept invite. О, О! Тебе якась клякса висить. це в тебе клякса висить. У мене нема ніякої клякси. І в мене немає ніякої клякси. Ну і хуй йому хуй. Цвяхів там не лишилось вже, все? Ти всі забрав? Ні, поки що цвяхи чекай. Дай мені ще один молоток треба, бо в мене зламався молоток майже. Цукіркою забивай. Трошки. Що молоток? А що молоток? А нафіг молоток? На крафт Цукерка десь треба. там в крафті є. Молоток теж. Ну тоді, Цукірку можна точити. ну їх легше знайти. Типу, тут я згідний з тобою. Та я Тоді- подивлюсь, скільки треба цвяхів на цей, на крафт того їбучого ящика. Якого? Ну, щоб на квест треба. Ну візьми в бочці, там ще 3 пачки цвяхів є. Де? Тут? Я забув, де я склав. Давай не 3, а 2. Одну. Я одну пачку ще одну забираю, бо мені не вистачить. А де дошки взяти? Отут є дошки. О, мало, 108 треба штук. 10. 10 треба. Угу. Тоді Ти десь же ж Мені закладав? я позакладав отут. Подивися по стінках. Тут нема. Тут одна. Чекай. 5. Тут нема. Тут є 20. І тут є 20. Тільки не цей, не спіши, будь ласка. Ой, бля, що я зробив? А на що я це зробив? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Важко. Food Storage можна. Так не люблю це. Wooden Crate, Cannabis Workbench. Та нахуй я той Workbench тримав? Так не люблю. Блін, що так глючить? Блядь, як я не люблю цього. 16 цвяхів іде на цей. На один ящик. Коротше, якщо здохну, А на що тобі здихати? бо можу здохнути. То бачиш, от. Сокиру не взяв. А, цвяхи не заклав. Так, лишилось в мене з пачки цвяхів 22 цвях. На один Крафтин ящик скоро скільки пішло? 40 цвяхів? 16 цвяхів на один. На один 16. Угу. Крафтити тобі? Поки. Почекай, да, я. Там 3 ящика треба, так? А. 3 ящика тобі, 3 ящика мені, 6. Дай, я, будь ласка, добудую, і тоді всі остальні цвяхи будеш. Це. Там, блін. А як не хватить? Добудувати можна в Його. будь-який момент. Так, 6. Бля. Що? Як важко. Я не зможу звідси закласти тут это. Large, oh, no, please, God, no, please. Ах, твою за ногу. Поки ніякого, чекай, зараз. Я мушу добудувати, і тоді вже спокійним цим чілом мати закрите Що я це бавлюся, блядь? Дурачок якийсь. Я ж знаю, як це все легше зробити. Скорчину не взяв. Не знаю просто, чи навіть дошок тих вистачить. Діло таке. Я пробіжусь, може щось вполюю. О, два їде, блядь. Вчорашній. А він не перший, тут вже і червона, і Ні, імпала проїжджала. Це не він. Я знаю, що я тут зроблю, бля, я їм там поставлю цю хуйню, як її. Що сидите? Поставлю, будуть, блядь. Ти б чихнув? Ні. Я ж вже відбіг. Хтось чихнув, тільки що тут. Та я на всякий випадок, блядь, на мінки буду жарити. Може це ж через те, що я футбол, це холодно. Вітамінки краще не їсти, їх майже не можеш знайти. У мене 50 штук. Блять. Я знаю, де їх шукати. Потім на квест треба 50 штук засунути в ту сумку. Так, добре. Ой. Варстейрс, добре. Треба буде, то засунемо.
Нема оленів. Ой, тепер тебе видно на карті через цей, блін, як він називається. Паті мод. Угу. Опа. Почув. Так, щось я неправильно десь зробив. Що я зробив неправильно? Так, так, так. Угу. Що я неправильно зробив? Альментіо зайшов. Альментіо, там є зомбаки, в яких більше хп. Жіночки, байкери і ще там один мужичок може бути. Якщо повільно біжуть за тобою, повільно ходять, то в них багато хп і краще, типу, їх скіпай одразу. Типу, вони тебе не доженуть. А ті, хто бігають, то так. Вони звичайні. У них мало хп. Можеш їх вбивати. І завжди дивися в кармани. Забирай все, що в карманах лежить. Полював білого оленя. Оленя, блядь. Оленя. Ух, голова, піздець місця займає. А чому голова Бедлі Демедж?
I can't really progress. Ну от, блін, 20 цвяхів то прям. А я тут не залишив? Ну. Ну, пачка цвяхів, 22 цвяха. 16. Так, і десь ще тут я олениху застрелив. Ну, напевно, я вже її не знайду. Але ця паті не показує тебе. А, показує на мапі. Прикольно. О, тепер я можу робити паті маркер. Ну, то через той мод не можу поробити. Там вбив, вона десь бігла. Блядь, біг сюди, поки вбивав цих оленів, бачив двох священників. Прибіг, їх уже десь нема. У тебе лишні цвяхи залишилися чи ні? 22. А, добре. Все. Е, Ну хоча б банка енергетика вже ліпше, ніж нічого. Так, а де ще один отче дівся? м. Не можу ту олениху знайти. Якраз би її порізав, може би і рівень взяв. Цікаво. Дошки. А, я не туди заклав.
Скільки Мгм. на один ящик йшло? Ти казав? 16. Найшов, походу, але не ура. Ні, не хватить. Бля. 4. А ті цвяхи з тобою, так? Угу. І дошки зі мною. На один ящик чи на два. До шоку вистачить цвяхів. Ну, прям тютельку в тютельку все розраховано було. М'ясо наполював, піздець. М'ясо, кісток, блядь, сало. А ти що? Тепер треба до Зеленої гори добігти. Нашу. Здати квест. Що за квест? Ящики. А, А, ніхуя, ящики, походу, треба вести на цей. Нести на. кудись. Ага. А куди? Знаєш куди? На біатлон туди. О, На північ. тоді давай біжи на базу. А ти маєш цей квест? Який? На ящики? Угу. Ну так, ящики зараз крафчу, заїдемо на Зелену гору, я візьму цей квест і поїдемо туди наверх. Ти скрафтиш ящики, Я- а Пробіжусь трохи, щоб щось прокачати. Я заїбався їсти. поняв. А ти якраз під'їдеш до того часу. Wooden crate, правильно? Так. Тобі крафтити ще? Ні, я зараз скрафчу, а ти ті цвяхи залиш, я потім вікна зроблю ці, щоб відкривалися нам ті штучки. Там 5 цвяхів треба на кожне вікно. Та якраз. Ага, 8. Я понял. Що скільки мені дало досвіду? Блять, 25 досвіду треба до 31-го хантінга. Безкислий. Атлетика ще 250 очок треба. Оленів чую? Може й так. Може і так. А ящик не можна засунути? Блін, на це би зекономило місце. Машина порожня. Жир зіпсувався. У мене сало псувалось. Так, де олень? Я тебе чую, але я тебе не бачу. Що собі. Миру тобі і процвітання. Угу. А ну подивись, в мене є зараз клякса? Є. Може це ми маємо якусь маленьке чогось гаток захворювання? Не знаю.
Ох, оце я, блядь, зістрибнув. Я не знаю, що це таке, куди воно, чому воно так. Якби ми знали, що це таке, ми не знаємо, що це таке. Якось так. Я можу зараз весь сервак нагодувати м'ясом. Але цього я не зроблю. Мені гроші надо, блядь, 500 000, та які пів. 600 000 ще треба. Ох, блядь, скільки тут на зеленій горі люду. І на зелених нивах, блядь. Тих невістів, не знаю. Що може бути краще за нею? Буквально все. О, може я сюди це складу? Це вклав. От. Це сюди. Це сюди. Відкрить. Да. Сюди. Я поки що в Гюнтера складаю м'ясо. Ножики. Ну. У мене Гюнтер це машина для риболовлі. Туди склав всі снасті, все лайно. Ну, лайно може витягнути звідти. Ай. Добре. Де ти книжки позалишав? В бочці, в палаці біля того соло-локер кита. Угу, добре. Ще приніс туди. То подивись, що там де є. Читати чи не читати, а що я можу прочитати? Можу прочитати. Подивись. Метаболізм можу прочитати. Читай, звичайно. А, медицину не можу. Це що, стрендж? То я купив собі Десяте. на майбутнє. Можу. Я і так не можу. А я знайшов на 20-30 силу. Зелена така? Ні, зелену ти купив, скоріш за все, там 30-й 40-й, а я знайшов фіолетову на 20-30-й. А я її можу прочитати? Ні, не треба. Я докачаю сам. Можеш? Ні, не треба, я докачаю сам. Там можна 2 рівня отримати з тої книжки, а мені треба 1 рівень лише. Бо я сам докачаю. Стелс. Стелс майже 20-й. Майже 19-й.
Щось. Так, а де в нас хавка? В машині. Можна хавку. Я на базі залишу. Десь тут зброя палаці, так. Ага. Добре. Я в ту палатку, коротше, саму ліву першу скину трохи хавки. У мене консерв тих всяких. По 500 гривень продати можеш. Де? На алтарі. Ну то. Хай буде, щоб пожрати на базі. На всякий випадок. Когось гості приїдуть, у нас м'ясо закінчиться, ми такі оп-оп. Ну то продаж 500 гривень, то не гроші. Знаєш, що я мав зробити? М. От ти мене за цей. У мене сон жовтий. Нема енергетиків. Я мав поставити вогнище на базі. Скрафтити ту штучку. Можна купити газову плиту. Кого за плиту? Газова плита продається. Купи. Ну, я побіг на алтар. Чи ти побіг? Візьми гюнтер і гюнтером поїдь. Я хочу прокачатись трохи. Я, весь час їздив. Нічого не качається. Їда не тратиться, метаболізм не качається. Цей не Ти качає. машину тут залишив. Я пішов за енергетиком в раптор. Все ваше здоров'я, чат. І пий, будеш дурний. В реальності енергетики не п'ю, то хоч в грі побалую себе. Угу. Смак, звісно, в них гівна. Тих Мгм. енергетиків. Я купив один точильний камінь, хай буде. Так, де в мене є щось протипаразитарне? Твердо. Ти ще там? Ні, я вже побіг. Блін, різкий, як я не знаю, ти хто. Тут що? Ну. Ой. Тут може? Тут. Що шукаєш? Шукаю, де поставити. Щось хотів поставити. Порох. Де порох? Бачив десь в якійсь діжці. Перша зліва палатка в почті. Перша зліва палатка. Ну, при вході, як заходиш, зліва палатка. Є, побачив, так, знайшов. Очі вже все. Не сприймають вони цього всього. Візьми біля цього локера в палаці, в бочці візьми протигаз, постав собі в цей, хай буде, там є що заправляти можна. Ну, типа такий. А потім знайдеться чорний, то. А, ні. Компас маска. Угу. У тебе мисливство який десь до 30-го доходить. О, візьми мені книжку на силу з собою. Будь ласка.
Та я нікуди не йду. Я зараз буду каміння купав. А, не буду купав, не треба робити вогнище. Тоді що А робити? тут для того треба просто, ну, великі балони можна використовувати, напевно. Цей ключ відкриває ящик на великих військових базах, і цей ключик відкриває ящик на північно-західному литовищі, коричневий і зелений. Завалялося в мене. А, то от коричневі. Є коричневий, зелений і такий, типу, світло-зелений. Жовтий є. Поставив машину, Апарат. 2 жовтих, 2 коричневих, та й лежать. А ти не повитягав? Вони в локері. Три кольори різних зелених є. Та? Так. Тиси на великих військових базах і ящик на великих військових базах, але чомусь кольор інший. Може це через те, що демедж, напевно. Кольор змінився трошки. Напевно, що так. Ще раз. В машині зараз. Постав машину 2 жовтих, Там Там- нема зовсім? там 2 Зелених є. зелених. Я лишив. Добре. 2 жовтих і 2 коричневих поставлю. Типу, я десь ти там бачив від СЗ теж постав, хай буде. Ну, Атлетику до 32-го вже качнув, заїбіться. Що ми качнем? No painting. You reduce the delay before stamina. Restored your body begins to recover faster. Максимально. Так, мені треба імунітет до 20-го качнути, десь книжку бачив на імунітет. На великих військових базах, на великих військових базах. Добре. Сила, де мене? Ага. Сили, мені треба ще 600 очок. Можна буде книгу прочитати, яку ти маєш взяти. 12 тисяч за книжку забашляв. Так, тут скорняки, всяка фігня. От сюди і тряпки втукла. Я коврик зняв, він в очі резить на підлогу. Так правильно, нафіг він. Він якийсь, блін, просто оця плитка така. Не. Не подобається мені. Будиночок такий дерев'яний, гарненький, а то плитка. В дерев'яному будинку плитка. Так, вбив одного, дає. Було 0,7. 15 очок з одного зомбака дає. Репутації? До сили. Все. Мало цих маленьких оленят десь почув під пострелю. Лишилося 11-21 поінт до 31 рівня хантінг. Здорово, Хельк. Лежик, привіт. Бачу. Що, я 2 оленят вбив? Понятно, то що, блядь. То ще, блін, 90.
Блядь, думав, качну м'ясо на максимум, що буде цей. Що буде 100% падати, але воно не падає 100%. Угу. Ну, майже 100 там. Ще на базі? Так. В палаці біля соло-локера в самому низу лежить пенбеха і окуляри. Візьми, будь ласка, окуляри. У мене ці окуляри заїбали, блять. Сонце деколи так сліпить. Угу. Намагаюсь зрозуміти, що мені з собою потрібно брати, а що вже можна і не брати. Щось в мене довго виходить думати. Чому? Чи й так інтервеншн. Блін, залишу поки, може постріляти вдасться. Це продать, це на... Що? Викинуть. Так. Бронік мені цей, звичайно, не подобається, капець як жах, просто жах. Особливо з моїм цим болкою. Якусь розгрузку би гарно. Бомж. Так, діжка закрита. Діжка закрита. Латки ще не забудь закривати. Книжку взяв для тебе. Я тут вже годину, так, я курити хочу. Я йду покурю і Добре. їхати до тебе. На Зелену гору ти маєш заїхати і взяти квест. Точно. Ну, то я тебе по дорозі захоплю просто. Я добіжу до того часу. Куди? До куди? До алтаря. А, до алтаря. Окей. Щось ми мали на алтарі зробити, щось ти питав, щось де, що? Купить плиту. Ні, щось інше ми мали зробити. Ну я питався де їжу продати, але типу, Угу. я лише на базі. Нехай лежить, вона там місце багато займає. Це консервована з Єті.
щось 10 банок чи скільки. Більше. Зараз буду. Хуйлан, блядь. Ну, 5000 вже знайшов. Кунікомет. Все. З чистою совістю база замкнена. Добудована. Включаємо AC/DC. Погнали.
Від зомбі-вірусу на алтарі продаються. Вірол називається шприц. О, візьми мені, будь ласка, оцю, що я колов від Опоїзомераз. від сепсису чи що? Угу. Укольчик, я тоді захворів. У нас це ходяча Вікіпедія по медицині. Блять, довелося вчити, блять. Слухай, пізди отримувати, треба і вчити. Тобі треба нік, болотний доктор. Ні. Доктор. А, що там, блін? Йо. Купу людей на сервері. Ментіона і... NPC щось я не бачу. Бармалейчика бачу. Верхній це стаміна чи що? Що верхній це стаміна? Тебе щось з хпшкою чи з кров'ю? А то, блять. Я зістрибнув, блять, на зомбака і він мені дав 2 рази пізди. Нормально все. То хпха значить зелена, а кров червона. Треба буде в твого Гюнтера згрузити м'яса трохи. Бо, ну, може і дійсно, так як ти казав, що трохи довше воно в машині стоїть. Я там і свинку, і 2 оленят, і блядь. Бо я тільки там ще не чпекнув. О, треба гроші забрати з під пішки. Зараз. Хтось книжку купив. Дякую. Так, квести. Ящики. Потрібні інструменти. Сет. На когутів можна ще взяти. На півдні борщ. Та ну. Перший прихисток не треба. Яблучний сік. О, яблучний сік це якийсь сюжетний. Думаєш? Угу, 5 яблук треба. А де їх взяти, блядь, тих 5 яблук? А нема в нас насіння на базі яблучних? Не знаю, я не дивився. Ну, це дивно, звичайно, що. От. Я теж думаю, де ті яблука. Так, прямуйте в Чорногорськ в пошуках цвяхів. Це квест, не треба тобі того робити. Це типа. Типу. Бо я на тих точках вже був, і в мене, типу, лишилось просто скрафт. Блядь. А ти в тебе скрафчені ящики? Так, В тобі чи в машині? але мені. А, я зрозумів, мені треба їх викинути на землю і підібрати. Напевно так. А якщо ні, то треба буде їхати. Тут квести деколи так багується. Воно не сприймає квест, треба викласти всі предмети квесту з інвентаря і знову взяти. Ні, Ні, треба їхати. треба їхати. Нічого, поїдемо. Я тоді заїжджаю за тобою на алтар, так? Та, я зараз куплю ліки, продам снайперки, ті, що знайшов. Унімет продам. Так, що тут ми не продаємо? Мені треба буде виспатися там. Ну, то спимо там, я теж посплю. Півтори тисячі кунікомет. Ну, тут хтось понаскидував, 50-ку я заберу. Магазин, значить, така заберу. Так? М? Звісно. Так, а тут що доброго не скидали, хлоп? Штаніки можна порізати, поріжем зараз. Чи не. Ні, не буду різати.
Нам Я треба сьогодні добре, і ще чуваки рецепт. можуть їхати отак от біля бази. Раз. Завтра ніхто тут їздити вже не зможе. Будуть Хто це спить? стопатись. Ломік. Ти вийдеш з бази, блин. Добрий вечір, дихати Ломік. свіжим повітрям, бо тебе якийсь зіб'є нафіг. Промовчу хто. Добрий. Дати квест, забрати зелену облігацію. Ой, які лаги. Ти приїхав. Дід, вирубай, блядь. Дістань гюнтерка, будь ласка. Я скину туди м'ясо, сало. Воно ж все одно зіпсується. Може не, А чого не... я не бачу твоєї мітки якоїсь взагалі? М натисни і там Member Markers. Ага, 3D. О, супер, так нехай буде. Ще задавлю десь. Тут заправлятись можна. М'яско. Шкіри не кладу, чи класти. Та як хочеш, там паралельно. Порядок зроблю. Внизу, коротше, книжка твоя лежить. Прочитаю І окуляри. окуляри заберу. Угу. Ідем спати зараз. Так. Тут у нас то. Добре. Що там? До складу. Це. Чекайте, це не моя книжка. Це було зелено. Ох, Зелена. у мене майже 30-й. Так, прочитаю цю. Воно не дасть досвіду наступний, лиши собі. Добре, я пішов спати. Прямуйте в Чорногорськ в пошуках цвяхів. Ти мені що, в Чорногорську цвяхи треба знайти чи що?
Прийти на точку просто- просто. Це той квест, який я казав, що думав, що в мене забагався, типу я не знав, куди далі йти. А це квест якраз був на оцю. Лінь. Ага. Я зрозумів. Що скажеш, якщо ми поїдемо по ЖДСі в Чорногорськ? Як хочеш. Я за любий двіж. Що скажеш, якщо ми поїдемо по правій стороні туди, на Новодмитровськ, в ту сторону, в Світлоярськ, по ЖДСі, Березіна, Ну тоді в Новодмитрів заїдемо, я зайду до того, блін, Франкенштейна, подивлюсь, що квест не з'явився. Як скажеш. Так, начебто я все поскладав. А я ще ж якусь флешку знаходив, ні? Скільки там флешок в машині я поставив? 3. Я знайшов ACDC і ще якусь. А, лол. Лолівську, блін. Понял. Дублікатно. Можна продати буде на Зеленій горі. Поставиш на підтупішку. Поставиш та й продаш. А чи ти набої не витягаєш? Які? Бо вони дуже дохуя місця займають. 6 лотів займають теж. А я то думаю, що це таке. Виключив вебку і тебе прямо Та ні, інтернет дроп. прикрило. Там в тебе зі сетом ще йшов кейс. Мгм. А що це на 9 в тебе? Кейс? А на 10 кейс. Кейс. Хоч один? Знаючи тебе, ні. Я можу дати. Залиш собі. А може Цікаво, подумаєш? Просто що то за фігнюшка в тебе. У мене в одному патрони їда. Корисні всякі одному. там сокири, блядь, які мені треба. Скільки там слотів? І то на 300, і то на 300. Тому 500. А, ну. Я не понял. Кейси допомагають твоїй менталці триматися, тому я не можу в тебе забрати кейси. Чого допомогу? Я думав тобі дати, але, блін,
більше луту влазить. Але знаю, як ти любиш ото ламатися тут. Тому якщо, я кажу, я можу дати тобі кейс на 300. Ні, дякую. Ну. Це би тобі помогло. Вовків лутати там. Угу. Ай, блядь, треба зараз подивитися, чи працюють сповіщення і таблюсь. Помогло би. Але я не хочу. Не працюють, добре. Перезапустимо. О, я зараз піду від сепсису куплю. Я купив вже шприц. А, добре. І в мене десь 2 запасних ще лежать. Десь. Так, все, моя виспалася. Гуляй, малявка, бо зроблю вавку! Я хочу бронік змінити, я не знаю, мене бісить. Я не можу. На базі там лежить бронік в шафі. Литоноска. Сказав шеф. Ну так. Якусь поносочку. Піду подивлюся. Або на цьому подивитися, на як Блін, його. там на красноставі. Це Ну та буде отак гамнян. гамняна. Я не хочу брати фоївський бронік. Це 24 слоти, там, типу, і магазини. Ну нічого от я такого тобі не можу компенсувати сказати. слоти цим. Кейс. Ні, Ні. закривай тему і. Або заїхати на красностав, подивитися, зняти гроші. А я не бачив, там броніки якісь були, чи там були розгрузки якісь. Я не пам'ятаю. Я не знаю, чесно. Все, я теж виспав. Так, шприц візьми. Блять, найтиший, от де він в мене впав. О, да. Супер. Куди? Я забув, треба продати магазин, приціл і Угу. ще щось. Ніколи не любив таких от громадних броніків. Тут єдине, що типу тут Ну, ти ціль, через ціль. те, що слоти були. Це єдина цінність. А зараз футболку з насту получив, то вже можна якось компенсувати. Ну там є під такий колір твоєї футболки плитоноска з обвісом. Ні, не зелений, коричневий треба. Куди зелений, я що? Ну він не зелений, він такий, блін, як футболка якогось такого болотяного кольору. Ні, має бути коричнева. Під рюкзак вже. Що? Не шариш? Що у нього там таке червоне ззаді висить? А, плащ. Коротше, тут таке діло. За них продав комат. І. Я ж різав ці. Ріжте. А вона руїни, от що я не можу її порізати, поняв? Он, блядь, не знаю, не маю що робити, блядь, смітників дістаю одяг ріжу.
Ой, бля, атлетику зараз треба 2000 поінтів, блядь, щоб качнути наступний рівень. Значить, ми їдемо по правій стороні. Так. От ти біжиш. Ну, от Дмитровськ. Ну, О, блядь, я закрив. потяги. Півгодини. Коротше. Їдемо там. Тобі музика не мішає? Мгм. Та йоп, знов це пастка. Я маркери переробляю.